Парламентське засідання урвали сльозогінним газом. До таких радикальних дій вдалася косівська опозиція. Її депутати заблокували трибуну, а одна із народних обранець розпорошила сльозогінний газ. Засідання так і не почалося. Парламентарі поквапилися на свіже повітря, кілька серед них звернулися до лікарів. Такий гарантований спосіб блокування роботи парламенту косівські опозиціонери застосовують уже вдруге за останні 10 днів. Бо вони проти угоди, підписаної урядом Косова про нормалізацію взаємодії і Сербію, незалежність від якої Косово проголосувало 5 років тому, однак цього суверенітету досі не визнає понад 60 країн.